Програма СТН «Панорама» повертається до ефіру. І, Славочка, я хочу одразу почати з такої новини. Можливо, ти не знаєш, що в Росії наразі запахло Майданом. Майданом? Майданом. І щоб не бути голослівною, я вийду, покажу тобі на екрані. Та ти що? Щось нове. Щось, може, мені, що нам це готує? Що нам буде через Ні, це? І почалося це з Уссурійська. Там, знаєш, як Майдан? Ага, оці... повзучий Майдан. Це аромат ось цих от діжок, який от був на Майдані, він зараз з ними не дуже асоціюється. Там така ситуація, що там на зупинках почали встановлювати, гріти зупинки от такими діжками. Давайте подивимося відео. Можемо показати його? Показати більше. Чи повністю. Просто я так на зупинках прямо встановлювати ці діжки палаючі. По утвержденному проекту все автобусные остановки будут оборудованы специальными тепловыми устройствами, которые позволят с комфортом ожидать общественный транспорт даже в самую холодную зимнюю стужу. Во всех городах уже принято устанавливать новые тепловые установки. Почему до сих пор у нас нету этого? Я сейчас принимаю решение, чтобы установить это все. А хто цей мужчина? А це председатель собрання їхнього, так воно називається. А, типу голова міськради, ну, як так, правильно так, розібратися, так? Сказати, так. І ось він зробив людям приємно. Боже, який умнічка. Діжки для того, щоб їм було тепло. Ні, я тепер тільки Уссурійськ, так? Я так розумію, це північне російське місто. Якщо так розібратися, то температура повітря там дуже низька. От можна сміятися з цього, але дуже низька температура, і люди, які чекають трамвай, тролейбус, там, я не знаю, що ще, можуть зігрітися. Люди ж на Майдані зігрівалися отакими діжками. Це перше, що я хочу сказати. Ні, але ну, друге, там факт, мене... що там холодніше, ніж у нас, але ж... Ну, значно холодніше. В Уссурійську ти була? Ні. З'їзди. От. А друге, я хочу сказати, я переживаю, по-перше, за одяг тих людей, які стоять на зупинці і чекають. Ну, він же пахне просто неймовірно. От я ж кажу, що воно може просто смердітися, твоє пальто, твоя куртка, твоя сукня таким чином, що просто ти собі всі їдуть в тролейбусі і від всіх смердить багаття. Ну чого я сказала ось про це, що запахло Майдану, бо це насправді оцей аромат. Я чому запахло в прямому сенсі цього слова? В прямому сенсі от Майдану. Я думав, все-таки це перенову, я зрадів спочатку. Ну і третє позитивне я для себе відмітив. От ті, хто критикують столичного мера Віталія Володимировича Кличка, подивіться на голову, і точніше послухайте, голову Уссурійської міськради. От так от. У нас сьогодні в гостях Андрій Новак, голова Комітету економістів України. І Андрій, от до вас у нашій рубриці «Нам пишуть» записав своє відеозвернення наш глядач. І він просить роз'яснити правила отримання пенсії, коли людина працює офіційно і коли людина працює неофіційно. Давайте подивимося звернення. Доброго дня, шановна СТН «Панорама». Я, як і багато українців, працюємо на приватних підприємців. І зарплату ми отримуємо два рази, тобто офіційно і другу частину у конверті. Податки платяться, звісно, з самої мінімальної офіційної заробітної плати. І пенсію я буду отримувати теж мінімально. Наразі мені мій керівник запропонував отримувати всю зарплатню офіційно, але всі податки він буде стягувати з моєї заробітної плати, тобто я буду отримувати менше. Я не вірю в пенсійний фонд і в пенсію, на яку можна буде прожити, а сплачувати пенсійний податок я маю щомісяця. Тому я вважаю, що ми самі маємо позаботитись про своє майбутнє, попіклуватись і відкладувати собі на пенсію самі. Дякую. Пане Андрію, зрозуміле питання? Так, я вам скажу, що це надзвичайно красномовний виступ, це запитання, тому що в ньому фактично, якщо на нього відповідати, я зараз буду відповідати, і буде зрозуміло, в чому у нас проблема в пенсійній системі. От перше, що він сказав, він не довіряє. Так. І тому не хоче повністю білої зарплати. Розумієте, який це сигнал? Це сигнал недовіри не просто до пенсійного фонду. Пенсійний фонд – це технічний інструмент. Це недовіра до влади в цілому. До того, що людина... До системи. До системи, що людина не довіряє сплатити податки.
Тобто у нас люди більше довіряють тіньовій економіці, так, аніж економіці, яка офіційно, яку показує нам держава. Абсолютно правильно ви сказали. Але тут ще декілька таких підводних течій. Крім того, що він не довіряє державі, от він питає, мені нараховують на пенсійні внески з тої мінімальної офіційної зарплати, так? І плюс зарплата в конвертах. І от з мінімальної йому нараховують пенсійні внески, а тепер питання, а яка в нього буде зарплата, коли він вийде на пенсію там через 35-40 років? І ви по нашій на сьогодні одорівневій солідарній системі, ви не зможете спрогнозувати, тим більше прорахувати, навіть приблизно, не те, що там плюс-мінус, навіть приблизно ви не можете знати, яка у вас буде пенсія. Чому? Тому що пенсія на сьогодні, розмір пенсії, фактично залежить від волі чиновника в той момент, коли він призначає пенсію. Через різні індекси. Ці індекси міняють. Залежності від стажу чи нема залежності від стажу. Це постійно міняє чиновник в рамках оцієї нашої однорівневої солідарної системи. І як ви можете знати, через 35 років чи 40 той прем'єр-міністр України, який тоді буде, разом з міністром фінансів, яку вони вирішать призначити пенсію, за якими критеріями і за якими індексами. Ви це не можете знати і спрогнозувати. Саме тому, щоб було поняття соціальної справедливості, у всьому світі вже давно придуманий велосипед. І він називається накопичувальні рівні пенсійної системи. Що це таке? Є два таких головних накопичувальних рівні. Обов'язковий і добровільний. Обов'язковий – це що таке? Це є процент від вашої зарплати, звичайно, офіційної, легальної, білої. Процент. От, наприклад, ви отримаєте 10 тисяч, наприклад, процент на обов'язковий накопичувальний, умовно, 5%. Значить, з 10 тисяч щомісяця 500 гривень буде йти куди? Не в загальний пенсійний фонд держави. Куди? З якого там отримують інші люди, які інші нині, в даний момент, так, є пенсіонерами. Так. Правильно розумію? Так. А ці 500 гривень йдуть на ваш особистий рахунок, пенсійний рахунок, який ви відкрили там, де хотіли, або там, де держава дозволяє. І це що таке? Це обов'язково має бути. Це обов'язково. Але це як депозит. Так. На ці суми вам постійно банк або фонд пенсійний нараховує відсотки як на депозит. Тому що він на цих грошах заробляє ще. Так. Ви цього місця поклали 500. Відсотки вам на 500. Наступного місця ще 500. Відсотки вже на 500 плюс 500. На 1000. Третього місяця вже на 1500. І так далі. І так 35-40 років, поки ви працюєте, банк або пенсійний фонд постійно нараховує відсотки на цю збільшувану суму. Так. І тоді, коли ви через 35-40 років виходите, а зняти з цього пенсійного рахунку ви можете тільки при настанні факту пенсії, виходу на пенсію. Тобто ви не можете зняти будь-коли. Це характерна риса накопичувального рахунку. Уявляєте, яка у вас сума на руках тоді з'являється з цього вашого особистого накопичувального рахунку, де 40 років нараховувались відсотки на цю збільшувану. Навіть якщо 30. Так. Приємна сума. Це за рік, от якщо 500 гривень, отак порахувати, за рік це виходить 500... 6 тисяч гривень. За рік, та 6 тисяч гривень. Так. Так. На 6 тисяч гривень за таким арифметичною формулою, так, анюїтету, нараховується, тобто на збільшувану постійну суму, нараховується вам от всі ці роки, поки ви працюєте. Яку суму ви отримуєте? Це обов'язково. Тому що це 240 тисяч через 40 років виходить. Так. Ну, це ж небагато. Ну, як небагато. А що отримують зараз наші пенсіонери? Ну, так, є пенсіонери, яких трошечки клепки, вони собі зробили депозит у банку там. Ну, теж у них невеликі ці депозити. Ну, це, розумієте, це в нас зараз, скоріше, виняток, коли хтось, от, ви вже зачепили інший рівень накопичувальної системи, добровільний. Тобто, це обов'язковий процент від вашої зарплати. Все, строго. А є ще інший рівень, добровільний. От ви отримали зарплату, нехай тих самих 10 тисяч, відрахували вам податок на фізичних особи. Ну, Андрій, так, про добровільне, оцю про добровільне забезпечення, так, себе на старості, про добровільне забезпечення своєї пенсії, наша журналістка Юля Салабай, вона вийшла на вулиці Києва і спитала киян, чи роблять вони це зараз, чи турбуються про своє майбутнє. Давайте подивимось. Пенсія. Особисто я чула це слово від своїх бабусь та дідусів ще з дитинства. Сьогодні ж я запитала у киян, чи відкладають вони собі на старість. Когда я там доживу до пенсии, уже этого не будет, никто не будет нам выплачивать, поэтому нужно сейчас работать и зарабатывать уже себе как бы на счастливую старость, можно так сказать.
честно. То есть я не парюсь об этом, у меня нет ни одной записи в трудовой книжке, мне 27 лет, и как бы у меня нет стажа, и я не думаю об этом. Быстрее всего пенсии уже не будет, когда я состарюсь. Я не собираю еще, наверное, рановато. А как бы всего книжек пока нету. Сколько у меня пенсии еле-еле хватает, если бы дети не помогали, вообще мы не знаю, как с мужем жили. Не думаю о пенсии, еще ж молодой, куда же думать о пенсии. Рано еще. Трудовая книжка, да, есть, но, скорее всего, я рассматриваю тот вариант, что буду зарабатывать достаточно, чтобы не нуждаться в пенсии. Ну, я думаю, как и любой молодой. Я уже давно на пенсии, поэтому откладывать я уже теперь никуда не могу, только получать от государства за то, что заработал. На пенсию не відкладаю, трошки відкладаю, трошки, но не знаю на що. От Андрій, так, Юлічка, ой, Женечка, Юля, я просто Юлія Салабай, тому сказав Юлічка, Женя, що ти хотіла спитати? Я ось хотіла спитати якраз ось цей момент у цієї добровільної пенсії, так ось я почну відкладати, оскільки мені відкладати, щоб, наприклад, так 200 і друге питання, з якого віку потрібно? От кажуть, мені ще рано, я ще молодий. От з якого віку треба починати відкладати? От якраз для того і існує обов'язковий рівень накопичувальний, де фактично держава через законодавчий механізм зобов'язує людини дбати про свою старість. Угу. Тому є обов'язковий рівень, оце як процент від зарплати, зобов'язано. А от накопичувальний рівень, це вже залежить від сумлінності людини, наскільки вона розуміє, що на старості вже треба не розраховувати на будь-що, крім на те, що ти сам собі відклав. От бачите, яка в нас зараз сумлінність? Практично ніхто, а точніше ніхто, чи молодий вік, чи середній, чи вже ближче до пенсії. Тобто, держава, я правильно зараз розумію? От якщо так трактувати ваші слова, держава дбає про ідіотів, які не думають про своє майбутнє. Я правильно вас зараз зрозумів? Ну, давайте не будемо говорити такі слова, просто... Ні, ну якщо людина не думає про те, що з нею буде в старості, що вона не має сидіти в переході з протягнутою рукою, то держава автоматично думає замість такої людини. Так. Ну, як називають людину, яка не думає? При однорівневій солідарній системі, яка в нас зараз, це такий котлован, угу. Загальний, який згорає потім. Який ми скидаємо свої внески на пенсійний фонд. Цей котлован завжди дефіцитний, тобто його не вистачає, щоб реально виплачувати всім пенсіонерам хоча б якусь достойну більш-менш пенсію. Цей дефіцит покривається з іншого котловану, який називається державний бюджет, куди також формуються гроші тільки від наших податків, іншого джерела немає. І от з одного котловану перекидаємо на інший котлован. І знову ж таки, обидва котловани, що пенсійний фонд, що державний бюджет, залежать від волі чиновника, так, а не від нашої. Тому, щоб від цього захистити людину, і придумано в світі, в цивілізованому, оці накопичувальний рівень. Обов'язковий, це держава зобов'язала. Відсоток від зарплати йде на твій же особистий пенсійний рахунок. Не на котловани якісь, а на твій особистий. Але це якщо зарплата біла. Біла. Оце якраз і є стимул повністю відбілювати зарплату. Тому що тоді є зацікавлений сам працівник. Тому що він розуміє, що на його особистий пенсійний рахунок, з якого зніме гроші тільки він в разі виходу на пенсію, він собі забезпечить отой рівень життя, який він забезпечить. Вже зацікавленість, щоб зарплата була біла. Але, ні, дивіться, але якщо людина думає, та мені ще рано, от поки я поотримую чорну, щоб менше зараз відкладати на пенсію, а от потім пізніше, колись вже, те є то як його, так, як казав класик, вже я буду повну білу отримувати, щоб тоді вже відкладалося на пенсію. Ну, от тут як бути, от тут як застрахувати, підстрахувати оцей людський такий тупізм. От підстраховка тільки одна, оцей обов'язковий рівень, накопичувальний. Угу. Скільки б не була легальна зарплата, чи мінімальна, чи може попросити роботодавця, ну давай вже не мінімальну мені вказуй бухгалтерію, давай трохи більшу. Угу. І вже людина розуміє, що от з тих, умовно кажучи, якщо зараз мінімальна округлим 5 тисяч гривень, так, то йому на пенсійний рахунок буде його особистий йти тільки, умовно, 50 гривень. Так. А якщо в нього вже буде біла зарплата 8 тисяч, вже буде йти більше. Угу. І людина розуміє, що це вже їй іде. Це вже не комусь кудись в якийсь котлован. Це особистий персональний рахунок в банку або в пенсійному фонді. От тому і є цей механізм, обов'язковий накопичувальний рівень.
А от добровільний, це вже повністю залежить від волі людини. Вона думає наперед, чи вона не думає наперед. Але держава на накопичувальному обов'язковому зобов'язала, що хоча б трохи вже людина думає про свою старість, а не потім вийде на пенсію і претензії до кого? Ну, до кого тоді претензії? Зараз у нас навіть претензію неможливо пред'явити, тому що пенсійна система досі однорівнева солідарна. Все. А вона котлован, який залежить від волі чиновників тоді, коли вийдемо. Так, що нам признати? Яку сторону міняти, зрозуміло. Так, Женя, давай. У мене питання ось таке про нашу солідарну систему, яка зараз є. У нас роботодавці так завжди кажуть, тобі озвучують твою фактичну зарплату, яку ти будеш отримувати. Ось, коли беруть людину на роботу. Вони не кажуть, що ти будеш там, наприклад, отримувати там 20 тисяч гривень. Інша це твоя зарплата 20 тисяч гривень, але з неї ми там 4 тисячі платимо податки. Ні, да не чорна-біла, ось все біла зарплата, а твоя фактична, яку ти зрештою отримаєш, там, наприклад, 16 тисяч гривень. І ось ці 4 тисячі гривень, те, що люди не бачать фактично, що вони їх заробляють і платять податки. Немає такого психологічного моменту, що вони якби не вимагають потім за те, що вони весь час, кожен місяць платять такі доволі високі податки. Немає цього психологічного, що вони не відчувають цих грошей, і тому немає бажання так боротися. Щоб не було такого психологічного фактору, треба відразу, коли ви не маєтесь на роботу, у роботодавця питати, зарплата номінальна, тобто скільки на руки? З якої потім віднімають податки, і зарплата реальна. Тобто, що я отримую, грубо кажучи, на руки. Так. І все, домовились, вам озвучили, що буде не 20 тисяч, а насправді 16. Вам це сказали, що реально на руки 16. Тоді ви вирішуєте, вам ця робота підходить чи не підходить. Тобто різниця між номінальною і реальною, різниця – це сплачені податки. Все. Просто на вході, як кажуть, до роботодавця треба це вияснити відразу. А не пропрацювали місяць, розраховуєш, що роботодавець озвучив, в тебе зарплата 20 тисяч, а яка вона? Номінальна чи реальна? А потім через місяць бухгалтерію видає вам 16, так? А що таке? Мені ж обіцяв керівник 20. От щоб цього не було, зразу на вході номінальна і реальна. Ну, якщо ще варіант, що частина в конверті так званому, то так само це треба вияснити зразу. Ну, і тут вже питання і роботодавця, і найманого працівника, на що кожен погоджується. Тому що ми розуміємо, економічна ситуація загальна важка, знайти роботу важко, а тим більше знайти роботу за ті гроші, які би хотілося. І тому зараз ринок праці, він такий, з одного боку, він динамічний, люди шукають постійно щось краще, але знайти поле для пошуків – погане, ну, важке, тому що загальна економічна ситуація важка. Економіка не розвивається. Ну, зокрема, перейдемо до офіційних даних. Промисловість на кінець минулого року падіння 8,5%. Що це означає, падіння промисловості? Це зменшення робочих місць. Тому що підприємство менше виробляє. Безробіття збільшується, так? Так, йому треба менше робочих місць. У нас мало того, що безробіття збільшується, та ще й збільшується борг по зарплаті. За минулий рік борг по зарплаті зріс на 25%. Пане Андрію, так тут з'явилася ще така інформація, так що Володимир Зеленський підписав закон про верифікацію, тобто перевірки пенсій, субсидій, цього всього. Може бути такий момент, що люди просто перестануть отримувати пенсії? Ні, такого зразу я знімаю ці страхи. І хто буде перевіряти? Такого не може бути. Може бути, якщо дійсно буде ця верифікація, але я вважаю, що вона як мінімум зараз невчасна. Враховуючи ситуацію у людей і в країні. Настрої. Так, настрої. І це щось дуже погане для мене знак. Уряд наїжджає першою своєю дією на ФОПи. Тепер верифікація пенсій і субсидій. Вже оголосила податкова, що найближчим часом перевірить 3 тисячі підприємців, малих і середніх. У мене таке враження, це що, якось спеціально робиться? Ускладнити життя всім категоріям людей? І тим, і тим, і тим, замість полегшувати, ускладнювати. Так, може, це якраз і є ті непопулярні якісь речі, непопулярні реформи, непопулярні заходи, які мають покращити економіку, і поки є такий високий рейтинг довіри до влади, вони їх проводять. Ну, по-перше, рейтинг довіри по соціологічних дослідженнях, ми бачимо, падає. Ну, він падає, але не знаєте, доволі високо. Якщо порівнювати з іншими рейтингами довіри до попередніх президентів, представників влади, нинішній доволі непоганий. Ну, доволі непоганий, але якщо так далі буде продовжуватись, і по всіх категоріях населення будуть, і підприємців будуть бити тільки, реформи, в нас вже просто це слово, воно асоціюється
тільки з чимось поганим. З глузуванням. А насправді реформи, суть реформи, якщо робиться реформа в якійсь сфері, то мета реформи в цій сфері зробити краще, легше, реформувати для кращого. В нас так виходить, що під словом реформи це весь час гірше, важчі умови. От саме тому ФОПи, наприклад, після наїзду 15% ФОПів закрились за півтора місяці. Уявляєте, що це таке? Так. А що це значить? Що вони не будуть працювати далі на торгових точках там, чи в сервісі? Ні, вони будуть, але вони будуть працювати тепер повністю в чорну. На 15% ФОПів перейшли повністю в тіньову економіку. То це ця реформа чи ця дія уряду, вона дала плюс в цій сфері конкретній чи мінус? Розумієте? Тобто реформи – це не зробити гірше. Реформи, насправді, це зробити краще в тій сфері, де йде реформа. Дякуємо, пане Андрію. Зрозуміли. Чекаємо на реформи, віримо, що все складеться. Що вони до нас прийдуть і завітають. Андрій Новак, голова Комітету економістів України, був сьогодні у нас в гостях. А ми закінчуємо ефір, прощаємося з вами. Євгенія Золотоверха, я, Слава Соломка. Кажемо вам до завтра. До зустрічі.